А як ви ставитеся до Української православної церкви Московського патріархату? Дуже погано. Це зрадники, і це в центрі нашої Києва. Вони зрадники, їх треба гнати з мітлою. Я вже давно казала, що я не знаю, чого це вони тут сидять. І слава Богу, їх почали гняти. Я дуже задоволена цим. Негативно, абсолютно. Це доказано вже вчинками, різними наративами. Я слідкую за цим. Саме церква це, я не то, що сказати, мені просто інтересно, якого рівня може бути цинізм у людей. І ця історія нам показує, що я вважаю, що це зрадники. Зараз негативно, раніше нейтрально відносився, а зараз, звісно, якщо такі справи повипливали в світ, що там КГБшні агенти працюють, то, звісно, їх треба всіх закрити, вигнати і ще судити за законами нашої країни. А як ви ставитеся до Української православної церкви Московського патріархату? Тут таке питання. Я прихожанин Української православної церкви, але зараз проти нас, можна так сказати, в суспільстві не дуже нас приймають, грубо кажучи. По-перше, я хотів сказати, що не Московського патріархату. Я думаю, ви це чули вже. Ми просто Українська православна церква Київської митрополії. Моє ставлення позитивне. Я знаю, чому я ходжу до цієї церкви. Я знаю, що, звісно, є зрадники. Це правда, я не буду це врати про це, чи щось інше, брехати. Але один представник якої структури не є відображенням всієї структури? Дуже категорично, я вам більше скажу, я дуже хотіла про це поговорити. Коли почалася війна, я дуже швидко. В мене є молитвослов на російській мові, і він зі мною з мого народження. І я іноді, коли я хочу себе морально підтримати, я можу помолитися, я це відкрито кажу. І коли почалася війна, я відкрила цей молитвослов, і я читаю, наприклад, молитву, вона називається «Защита від вражих сил» і захист від ворожої сили. І там є така фраза «Господи», тобто скільки він років в мене лежить, і там така фраза є «Господи, захисти нашу державу, Російську імперію, царя Петра І» і бла-бла-бла-бла-бла. І я це читаю, і нас просто, фігачать бомбами, і я просто така думаю, піздець, це ж наскільки глибоко це такий, просто промив. А як ви ставитеся до Української православної церкви Московського патріархату? Знаєте, я в церкву ходжу, в українську, а Бог єдин, тобто, я не знаю, то вже політика, мабуть, а не церква. До московського відношусь точно негативно, йому немає місця в нашій країні. До українського відношусь, як я і казала, коли я починала, що для мене церква – це бізнес, це гроші, це наркотики. І я так це й думаю, у кожного своя може бути думка, я теж до цього відношусь позитивно, але краще хай буде українська церква, і я, хто вірить, тот вірить, має там ходити, але я відношусь як до бізнесу все одно. Я дуже радію, що ми відштовхуємося якомога далі від всього російського, і я дуже рада, що саме це закінчується ера релігії, яка побудована на повній, тобто lies, і яка побудована на російській пропаганді. Це дуже класно. І на корупції. Тому так. Ми як країна і як люди маємо відходити від московського патріархату якнайдалі. Ні, не люблю. Нехай геть з України. Треба їх взагалі повністю з України вигнати. Вони не мають взагалі бути на території України. До московського скоріше б їх вимили поганою метлою звідси. Московський патріархат, я не хочу, щоб він тут у нас був. Ми Україна, ми все, яке московське патріархат? Ні. Ні.
Точно, ми Україна. Чому вони тут повинні бути? І багато людей, які ходять на московський патріархат, вони там їм мозги протирають, а вони ще говорять, Москва, вони хороші. Да? Ні, я проти. Це просто рудимент, його треба було давно викорінити. Більшість священників там мало того, що не сповідують віру і засади релігійні, на яких вони створені, так вони ще й займаються розкраданням, пропагандою. І половина з них, на мою особисту думку, це колишні кагібісти, і їм не місце взагалі на землі, не те, що в Україні. А як ви ставитесь до Української православної церкви Московського патріархату? Не знаю, можна сказати, що це таке мертве місце в Києві, яке розносить смерть, в принципі. Я взагалі боюсь всіх цих закаламучень. Я ходжу в храм і молюся за тих, хто на фронті, і за своїх близьких. Але я ставлюся широко. Просто я заходжу в храм, я навіть не думаю, якого він патріарха. Навіть не знаєте, так? Що?